Телеканал КРТ представляє: хто стане наступним мером столиці? Букмекерські контори почали приймати ставки, поки п'ятірка лідерів виглядає ось так. Лідер мерських змагань, звісно, це чинний міський голова Києва Віталій Кличко, кандидат від партії Слуга народу Ірина Верещук на другому місці, далі Андрій Пальчевський, на четвертому місці шоумен Сергій Притуло і на п'ятому Олександр Попов. Також букмекери приймають ставки навіть на таких кандидатів, як Дмитро Гордон, Євген Комаровський та Гарик Коргоцький. Ви, ви розумієте, що якщо хочуть хліба і видовищ, то це нормально, коли йдуть, що у мене? Коли у нас колишній клоун, який там і на роялі грати, і тому подібне, став президентом найбільшої європейської держави ну, донедавна за територією нас, за територію то чому би, наприклад, не позмагатися всім фрікам, навіть таким, от я це, як називають його колік-атлета? Я розумію, про кого йде мова, але зовсім коректно в ефірі а, власне прізвище політикам роздавати. Я би цей перелік міг додати, бо я спеціалізуюсь на питаннях київської політики. Достеменно знаю ті прізвища, які розглядалися навіть, я скажу, вам, в слузі народу було дев'ять кандидатур за період, з якого вони згадали слово праймері, це плюс-мінус березня до моменту, коли обрала все таки верещук. І майже кожна політична сила, що зараз визначається з тим лідером, який поведе до цього списку може дати європейська солідарність з Ганчуруком до цих. Може додати Олександра Мерченко з партією єдність до цих може додавати ще масу всіляких питань. Гордон Лупа назив, ціл, ну, можна теж ні? честь. Де Слушайте. Лупан? Я ще вже зараз Гордон хоче балотуватися, ну, чи там ще якісь там птішки говорунин? Це взагалі цікаво. Це безумовно цікаво, лупан. але давайте, щоб ми встигли глядачам власне пояснити ситуація, яка відбувається в Києві. В Києві є брак лідерів, які можуть і будуть опанувати Віталію Кличку. В нього Ви є вважаєте, що Кличко він не лідер, якщо він так з таким відривом. Кличкає зараз лідер, але це він є лідер по всім соціологічним опитуванням. Але це скоріше криза тих, хто може скласти йому противагу, аніж реального досягнення його, тому що будь-яка соціологія показує практично подвійне вдвічі більше антирейтинг по відношенню до рейтингу, і це те, що може зіграти проти нього в другому турі, чисто теоретично моделюючи ситуацію, найбільш ну тобто, майже гарантовано він потрапляє до другого туру за будь-яких обставин, окрім фізичного зникнення до моменту виборів. А ось в другому турі теж за логікою будь-який кандидат із на практику, який має відрив більше, ніж двічі від лідера, має практично мінімальні шанси перемогти в другому турі. Але є одне але антирейтинг діючого мера достатньо високий, тому сукупність підтримки кандидата в другому турі може чисто теоретично є такі моделі, є такі прорахунки призвести до перемоги. Що тут важливо: частина лідерів, які навіть в вашому рейтингу є, або не підтвердила свою участь. Або чітко заперечили оцій студії буквально три метри ну, нас. Я ну, ми, ми говорили за тих, хто ну, Пальчевський, Він фактично живе в телевізорі. Він обклеїв всю Україну. Я її проїжджав через Тернопіль. Весь Тернопіль обклеєний перем. Голосуй за перемогу Пальчевського. Де кум, де коровай? Гоу. Я нас за останні два тижні теж мав нагоду в трьох е, містах України в різних частинах побувати. Я підтверджую вашу думку. Я особисто е, спілкувався з Андрієм Івановичем. Я знаю, що є плани стосовно того, щоб увести е, політичну силу на Рівні, тобто ця політична сила буде представлена у множинності тих рад, які будуть зараз мати вибори 25 жовтня кінці цього року. Тому він сам особисто, наскільки мені відомо, планує йти на мера Києва, але разом з тим вести в місцеві органи влади представників своєї політичної сили, яка зараз швидкими темпами формується. Але Пальчевський хоча б оголосив про створення партії, і зараз ми бачимо, розпочав зовнішню рекламу. Але є такі політичні сили, наприклад, Гордон особисто, я своїми очима. Бачив в ефірі телеканалу наш голосив, що він йти в мери не збирається. Але тим не менше більше соці... соцопитувань його включають. Притула теж наскільки мені відомо, в публічній площині не підтвердив. Бо скрішнець заперечив. До не тут хочуть. немає, а навіть ролик зробив спеціально безумовно. Є дуже багато таких лідерів. От в вашій студії три метри біля нас в програмі «Дуелі», яка нещодавно відбулася. Я рекомендую до речі, глядачам її подивитися, бо вона дуже цікава. Змістовною була сам Олександр Попов сказав, що поки що він не планує йти самовисуванцем, Жодна політична сила мені запропонувала. Тим не менше, я підтверджую, що у всіх соцопитуваннях він має не менше 6% підтримки. І плюс-мінус на п'ятому тарашостому місці перебуває. Тобто, людина, яка поки що офіційно заявила у вашій студії, що не хоче, а вірніше поки що ще не планує йти. Хоча до виборів залишилось 100 днів.